13.00 – традиційно час новин на ЮАСУМИ. Далі коротко про події п'ятниці на цю мить. За минулу добу коронавірус підтвердили в однієї людини з Охтирки. Про це під час брифінгу розповів директор обласного лабораторного центру Володимир Збаражський. Людина знаходиться на самоізоляції, легкий перебіг захворювання, контактні обстежуються, скоріше всього, вже буде сьогодні відомо. Є у контактних захворювань чи нема. У Сумах COVID-19 виявили одного з працівників заводу «Кусумфарм», сказав Володимир Збаражський. У даній сім'ї проживає вона із матір'ю. Мати переболіла раніше. Розповідали, що в неї там було гостре респіраторне захворювання, кашель, температура. Вона переболіла. Ця людина теж працює на фабриці. Проте у неї ніяких признаків не було, вона вдома предохранялася. Також він повідомив, що коронавірус підтвердили у водія Тростянецької лікарні. Нагадаю, вчора міський голова Тростянця Юрій Бова повідомив нам, що COVID-19 виявили у двох працівників підприємств «Тростянецьке лісове господарство» та «Манделіс Україна». За його словами, коло контактних становить 64 людини. З початку ж епідемії в області коронавірус підтвердили 204 людей, з них одужали 161, померли п'ятеро. Мешканці села Коржі Роменського району, що на Сумщині, скаржаться на обробку полів, що поруч з їхніми обійстями гербіцидами. В селі вважають місцеві підвищена онкозахворюваність, і це через вплив хімікатів. Переписку з різними інстанціями ведуть вже 4 роки. Останній раз поля тут обробили місяць тому. До цього я ходив нормально, а зараз або з палочкою, або з великою осторожністю, щоб не впасти. Голова постійно вернеться. А від чого це? Ну, я вважаю, що оцих хімікатів. Мені дуже жалько, оце, як я вийду і гляну на той оріг, що він вже єлі-єлі, він 50 років мене кормив оріхами, і за одно мгновення я згорів. Коли обробили в цьому році гербіцидами, примінили ацетохлор. Його срок дії – 2 місяці, 60 днів. Значить, він лягає на поверхню і 60 днів він діє. На присадівній ділянці мого батька і по цій всій вулиці погоріла кропива. Потім стали пропадати горіхи, потім став пропадати виноград. У мене онуки приїхали, живуть в Києві, ну карантин. Привезли їх сюди, тому що там вже не вийдеш, ніде живуть в тих висотках і так далі. І ось як це побризкло, їх не можуть сюди привезти, тому що ось ви відчуваєте сьогодні, який запах, який оцей металичний привкус. Зараз після жара воно все випаровується, і ми його вдихаємо. І коли ми, правильно, ми сьогодні у нас не буде раку, і завтра не буде, ми через год не буде, а через 2-3 роки заболіємо, ніхто ж нікому не докаже нічого. В цьому році складні погодні умови, гербіциди вносилися в холодну пору року, а зараз стало тепло. Пригріло сонечко, тому пішли випари і відчувається цей сморід. Дані земельні ділянки, де ми біля них знаходимося, обробляє ТОВ Дружбанова. Безпосередньо я спілкувався особисто із агрономами, і з керівником регіонального підприємства. Так, з їхніх слів, у них є всі дозвільні документи на використання даного типу гербіцидів. Ми направили запит до обласного департаменту охорони здоров'я, щоб з'ясувати, чи дійсно тут підвищена онкозахворюваність і чи може це бути викликано впливом гербіцидів. Більше у наших наступних випусках новин. Вчора біля адмінкорпусу медичного інституту Сумського державного університету зібрались іноземні студенти через те, що вважають питання у ліцензійному іспиті «Крок-2» некоректними. Про що йдеться, дізнавалась Євгенія Токарєва. Усі, хто прийшов на зібрання – студенти 6-го курсу. Іспит писали вчора. За їхніми словами, в екзаменаційних буклетах були інші завдання, а не ті, що викладені на сайті центру тестування. Зовсім інші питання.
зовсім інші питання. Є з соціальної медицини, з гігієни, і по терапії теж багато питань, які зовсім не в темі і не в системі. Звідки студент їх буде вчити? Звідки він буде знати відповіді? Зовсім інші питання і незнайомі слова. Прості слова треба ставити нам, іноземцям. А насправді дуже важкі питання. Навіть я сам про себе кажу. Я попросив значення слова під час іспиту. Вони сказали, це твоя наука, ти сам повинен розбиратися в цьому. Розбиратися в цьому. Через карантин до екзамену готувались дистанційно. Для такого іспиту, говорить студент, Бобір Мірзо, цього було недостатньо. Ми не ходили ні на бібліотеку. Ми не ходили в бібліотеку, тому користувалися тими матеріалами, які мали. Не могли ставити ті чи інші питання викладачам особисто і отримувати на них відповіді. Через це знання отримали не ті, як зазвичай. І плюс не ходили на практичні частини, тобто ми не вчилися. Не навчалися. За словами директора медичного інституту Андрія Лободи, екзаменаційні буклети складали у центрі тестування. Вони відношення до цього не мають. У нас є приклади тестових завдань. Для чого? Ми неодноразово писали в постах і казали студентам, що для того, щоб підготуватися для іспиту, ви маєте відкрити структуру змісту іспиту. Там є перелік тем, які потрібно повторити вам перед тим, як ви йдете на екзамен. Для того, щоб ви могли потренуватися, відкрийте наші приклади тестових завдань і спробуйте дати правильні відповіді. Методика формування буклету не змінилася. Фахову експертизу проводять 3 незалежні експерти, які, знову ж таки, методом сліпого рецензування здійснюють експертизу цього тестового завдання. Це мінімум 3 експерти, знову ж таки, закладів вищої освіти по Україні. Всього у сумах «Крок-2» склали 132 іноземних студенти. Результати отримають за 2 тижні. Євгенія Токарєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Таку інформацію маємо на цю годину. Наступний випуск о 17:00. Не пропустіть.